Єнс Столтенберг і надалі очолюватиме Північно-Атлантичний альянс. Члени НАТО продовжили його каденцію на посаді генерального секретаря організації до кінця вересня 2022 року. Союзники висловили абсолютну підтримку Столтенбергу, а той не поскупився на слова вдячності у своєму твіттері. Додам, відомий норвезький політик очолює альянс із жовтня 2014 року, і цьогоріч його повноваження мали добігати кінця.